всіх з великим-великим праздничком. Сьогодні рівно рік, як ми вибрали нашого великого президента Петю Порошенка. Ну що в нас, візьмемо так, що в нас за рік змінилось? Уровень життя в нас упав на процентів 200. Так, якщо от взяти рік-півтора назад, хліб стоїть у нас 3-4 гривні. Зараз 8-9. Це так. З доларом що в нас? З доларом. Ну, обіцяв, по-перше, закінчити АТО за декілька днів. Ми, як бачимо, АТО у нас вже закінчено. Ні війни, нічого у нас немає. По-друге, наш уважаемый президент обіцяв, що в АТО будуть тільки добровольці. Тобто срочників не буде. Не будуть, так сказати, насильно загонять сюди. Добровольці, як бачимо, тільки зливають і все. Ви знаєте, що добровольці після АТО йдуть на того самого Петю і заберуть його конфету. Наш уважаемый президент обіцяв, що обіцяв в случае ранення в зоні АТО 150 тисяч гривень. Ну от, уважаемый президент, явне ранення. От. Дайте, будь ласка, мені рідним хоча б соточку. Вам 100 тисяч менше, 100 тисяч більше, вам роблять мені гроші. В случае смерті обіцяли 500 чи 600 тисяч гривень. Ну от скільки в Іловайську, скільки полягло пацанів, скільки в Дебальцях, в других точках, в мелких конфліктах, скільки полягло. И вы никому не заплатили. Зачем мне просто бросать словами? Ну скажите, что нема грошей, Украина банкрут. Хоть все про это говорят, не вы говорите, что Украина. Ну что, пане Порошенко, передаю вам привет с Донецка. На лицо живий пример. Ранение в зоне АТО. На данный момент находимся в Донецке. Так сказать, в плену. Дебют мне. Знущаются риском, курить не дают. Даже станка не дадут побриться. Передайте 150 тысяч гривен моим рідним. И попрошу вас еще одно. Вы и ваши друзья-олигархи, которые сейчас при владе. Поскорейше бьют.